хворі теж втомлюються. Кохана людина, мої друзі на війні з першого, самого першого дня повномасштабної війни. Тому що в той ранок не було часу читати Конституцію, не було часу зважати, будемо ми тут 3 роки воювати чи ні, треба було захищати нашу домівку. Військові теж втомлюються! Військові теж втомлюються! Я дружина військового, який з першого дня повномасштабного вторгнення боронить нашу країну. За майже 3 роки він дуже втомився, йому потрібен відпочинок. Не ротація, не відпустка, а щоб у нього був срок служби. Тому що скільки це ще може тривати, ніхто не знає. Всі маємо